новинами з України. Новини на відкритому. Для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Вночі з РСЗВ окупанти вдарили по Нікопольщині. Під прицілом рашисти тримали Мирівську громаду. Туди прилетіло майже 50 реактивних боєприпасів. На щастя, люди вціліли. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені 6 житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Визволили з палаючої квартири. У Вільногірську, де СНСники витягли жінку з вогню. Довелося рятувати і її сусідку. Внаслідок пожежі квартира поруч була теж задимлена. Пожежа виникла на 4-му поверсі. Полум'я миттю охопило приміщення та знищило домашнє майно. Дим зайшов і в квартиру по сусідству. Обох жінок госпіталізували. Вони надихались щадним димом. Квартиру загасили. Ще одна пожежа сталася у Кривому Розі. Там від самого ранку загорілася машина на автомийці. Аби вогонь не пошкодив приміщення, менш ніж за півгодини пожежу локалізували. Полум'я пошкодило легковик, обладнання автомийки та стіни всередині. Загиблих та травмованих немає. Двадцять 27 січня Дніпропетровщина повернулась до графіків стабілізаційних відключень світла. Жителів області закликають вмикати електроприлади по черзі, аби через велике навантаження не спричинити аварії на електромережах. Графіки відключень дивіться на сайті ДТЕК. І сьогодні у Дніпрі поновив роботу електротранспорт. Трамваї та тролейбуси зранку курсували з 6 і до 10. Ввечері електротранспорт поїде з 16 до 21. Про це повідомляють в міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. У Дніпрі дітей від 5 до 12 років вакцинують від коронавірусу. Лікарі кажуть, що саме вони найчастіше є переносчиками хвороби, тож імунізація важлива. Щеплення проводять Pfizer-ом та лише за згодою батьків. До цього ми щеплювали дітей з 12 років. Вакциною також Pfizer. Процедура щеплення також складається з двох обов'язкових доз та однієї бустерної, яку роблять через 5 місяців після повного курсу перших двох щеплень. Між першим та другим щепленням повинен пройти 21 день. Медики запевняють, сироватка зберігається в належних умовах з дотриманням температури, навіть коли немає світла. Усе завдяки генератору та спеціальним боксам, що підтримують необхідну температуру протягом 3 діб. Закладається на дно холодові елементи, які виймаються з холодильника, з морозилки. Перед тим, як закладати холодові елементи, їх на протязі однієї години розморожують, щоб був конденсат, водичка трошки, тобі ж льод і вода. Закладається низ, закладаються бока, потім всередину кладеться вакцина і зверху також накладаються холодові елементи. Зі стану виживання в стан спокою. З початком війни більшість українців перебувають у стресі. Щонедень то випробування на міцність, передусім психологічно. І в такі моменти тримати себе у руках стає надто складним завданням. Як правильно розпізнавати сигнали організму та що робити, якщо стрес став постійним попутником по життю? Аби знайти відповіді на ці питання, наша Дар'я Пшенична звернулася до спеціалістів. У зоні напруги. Майже рік українці знаходяться у стані неймовірної тривоги, боючись за своє життя та долю країни. А останні трагічні події у Дніпрі, коли російська ракета поцілила у мирну багатоповерхівку, зовсім позбавили спокою. Ця трагедія, яка трапилась на Перемозі, це жахливо, це великий стрес для кожної людини в нашій країні. Взагалі це дуже важко оговтатися після таких подій, якщо чесно, це дуже болісно. Навіть якщо намагаєшся не вволікатися в ці новини, але все одно десь щось відкрив, якісь соцмережі, канали, все одно це вспливає і це дуже болісно. Я думаю, що ми не оговтаємося ніколи. Від цього це
трагедія не тільки для України, це трагедія для усього світу. І коли я дізналася, що таке сталося у нашому місті, я в шоці дотепер. Коливання настрою, поганий сон, відсутність апетиту, апатія та гнів. Такі відчуття можуть з'явитися у тих, хто переживає стрес, кажуть психологи. І це цілком нормально. Головне – не замовчувати проблеми. Якщо стрес короткостроковий, він нам допомагає. Допомагає адаптуватися, розвиватися, допомагає нам мобілізуватися, працювати, щось хотіти. Але є таке поняття, як дістрес. Це той стрес, який нам вже заважає, який нас виснажує, який він дуже довгий і він дуже негативний. Фахівці наголошують, цей стрес може стати хронічним. Багато хто живе у такому стані роками, навіть не помічаючи. Але через це страждають ендокринна, серцево-судинна та дихальна системи. Знижується імунітет, пам'ять та здатність до концентрації. А ще стрес тягне за собою проблеми з харчуванням та часто призводить до переїдання або ж навпаки до втрати апетиту. Заїдання стресу – це такий спосіб отримання дофаміну. Це найлегший і найшвидший спосіб від їжі. Зазвичай від солодкої або від солоної жирної. Тому нас на таке тягне. Які наслідки цього? Стрес нікуди не зникає, він залишається. Але додаються проблеми зі здоров'ям. У вигляді порушень травлення, у вигляді набору ваги. І оця набрана вага, вона як по закону обратного зв'язку погіршує функціонування нервової системи і знижуючи нашу здатність, стресостійкість. Дихальні вправи, робота, інформаційна дієта – способи, які допоможуть зменшити негативний вплив війни на наше життя, кажуть психологи. Джерелами енергії також є сон, спорт, відпочинок та денне світло. Відволіктися та подолати стрес можна завдяки творчості. Знайдіть або відновіть своє хобі. Це гарний спосіб вивільнити емоції. Робити щось руками, така тактильність, підключення моторики дуже важливо. Чому? Тому що саме в момент праці руками наш мозок починає відновлюватися, відновлюються нейронні зв'язки, і організм самостійно відключається так від стресової ситуації і починає працювати зовсім в іншому векторі. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити своїх рідних та країну, вірити у краще. Три нескладні правила, які допоможуть тримати себе в руках та зберегти психічне здоров'я. І пам'ятайте, ви не самі. Дар'я Пшенічна, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року солдати 1-го Українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау. Голокост призвів до винищування однієї третини євреїв і незліченних жертв серед представників інших меншин. Трагічна сторінка в історії всього людства. І вже майже рік, як відбувається геноцид українського народу. Ми знаємо, хто за цим стоїть, і винні неодмінно понесуть за це відповідальність. Тримаємося разом, підтримуємо один одного та наближаємо нашу перемогу.